Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось ми знову з вами зустрілись у нашому чарівному світі, нашої з вами вечірні казочки. Привіт, привіт, малята. Мур-мяу. Китику, можна я сьогодні візьму таку відповідальність на себе і хотіла б тобі запропонувати? Можна я сьогодні буду тобою і виконуватиму твою роль? Ти що, хочеш сидіти весь час і м'явкати, а? Китику, ну м'явкати в мене, напевно, не вийде. Та й, до речі, напевно, краще, ніж ти, нас ніхто не м'явкає. Ну і я подумав, що краще в тебе не вийде. Краще сиди на своєму місці. Так, але зазвичай ти наш казкарик, і ти розповідаєш нам цікаві історії та казочки. А сьогодні ось я підготувала дуже цікаву історію, і можна я її сьогодні розповім? Хитренька яка. Ну добре, добре. Якщо твоя історія буде цікавою, такою ж цікавою, як мої історії, тоді можна. Але, Китику, перед цим хотіла тебе запитати. Скажи, будь ласка, заздрити – це погано чи добре? Ну, звичайно. Звичайно, заздрити – це погано. Тому що треба користуватися тими здібностями, які є в тебе. Наприклад, диви, я вмію казочки гарно розповідати, я їх розповідаю, а ти вмієш гарно посміхатися. От сиди і посміхайся, правильно. Так, Китику, але принаймні я хоча б спробую розповісти цікаву історію. Я знаю, що в мене краще, ніж у тебе не вийде, але принаймні я спробую. Ну що ж, ми з малятами послухаємо залюбки твою історію. Починай. А історія моя називається «Коли кінь позаздрив верблюдові». Отож ти кажеш, що заздрити – це погано, а ми зараз подивимось, чим же закінчилась ця історія. Цікаво, цікаво. Що ж там буде з тим конем? Один кінь був невдоволений своєю долею. Нарікав він на господаря, що той шерсть йому псує. Підійшов якось кінь увечері до річки, щоб напитися водички, і побачив себе у воді. Зажурився, що невдалий. Поглядаючи на лебедя, який плавав на воді, подумав він: «От якби в мене була така шия, як у цього лебедя, і голова трохи менша, ніж є, а ноги довші і тонші. Та щоб той чоловік не стирав сідлом моєї шерсті. Добре б мати природне сідло. Пошли ж мені доле таку вроду». Прокинувся кінь другого дня і відчув себе зовсім іншим. Зрадів дуже. Забажалося йому побігти до своїх товаришів, похвалитися перед ними своєю ж красою. На толоці пасся табун коней, і він побіг туди. Коні помітили, що до них наближається якась невідома потвора, і кинулись тікати. Перетворений кінь здивувався, що ж не так. «Гей, стійте!» – закричав він. «Хіба не пізнаєте мене? Я той самий гидкий, що вчора разом з вами пасся». Та коні не слухали, задерли хвости і тікали, не озираючись. «Що за диво? Чому вони жахаються мене?» – думав він. «Страшний їм не вдався? А може я дуже бравий, і їм стало соромно, що проти мене вони не вдалі?» Коні повтікали з толоки в село. Тільки біля своїх дворів кожен відсапував і озирався, чи не наздоганяє страховисько. Верблюд залишився сам на толосі і засумував. «Що б воно значило?» – думав собі. «Невже я такий страшний, що приятелі мої перелякалися всі?» Пішов він до річки, нахилився до води, побачив там своє відображення і сам злякався. З води на нього дивилося велике двогорбате страховисько. Тепер кінь жалкував, що даремно нарікав на свою долю і вроду, та було вже пізно. Того часу повелися на світі двогорбі верблюди. Ось так, Китику, бачиш, кінь позаздрив лебедьові за його красу, за його вроду. Він захотів стати кращим. А кращим стати не вийшло. Перетворився на верблюда. Але, Китику, я тобі скажу, що верблюди теж красиві, але по-своєму. Тобто потрібно цінувати і берегти те, що ти маєш, а не наглядатися на краще. Коні, вони такі граційні, так швидко бігають. А верблюди, навпаки, вони такі повільні і потихеньку пересуваються. Так, але в них є один плюс, в них є тих два горба, в якому вони тримають воду. І їм тоді менше хочеться пити. Угу. І живуть вони в пустелі, а коні бігають по степам, по лісам. Правильно. Ну що ж, ось така була моя історія, і я пропоную до неї переглянути не менш цікавий мультик. Ну що ж, малята, тоді дивимось мультик. Розмальовані, а малюночки якісь дивні. Мама! Людожери!
гірше. Отут ожери! Який же ти гарний, який чудовий. Хлібом пахнеш. Нарешті у пуді є справжня іграшка. А то все кістки та кістки. Биця, як тебе зовуть? Там малий людожер! Мабуть, вже їсть нашого бичка. Вперед! Ніякої поваги до старших. Самою силою не впораємося. О, найдубовіша думка. Я знаю, що робити. Зростай, в'юнище, все вище і вище. Вниз рости, тягнись, крутись і на кручу залізь. Ой, Будзику, хатинка для тебе буде. Заходь, заходь всередину. Тут так затишно. А я до тебе в гості прийду. Брррр, брррр. Ось ми вдома. Втяжіть його в юни. За руки, за штани, за плечі, за ноги. Я чує, за роги. Крутимуся, дай хочеш, чіпляй його. Віра, Віра, давай. Бицю, ти куди? Ти що робиш? Не пустуй. Його з-під води треба брати. Ой, сідлайте коні, хлопці, їдемо до биці в гості. Будемо за стіл сідати, їсти, пити, танцювати. Тук-тук, до вас гості приїхали. Виходь, бицю, зараз танцювати будемо. Дригай ногами, дригай. Ну давай, Пуді ж бачив, ти танцював. Тут він нас точно не побачить. Вода до сонця, вода до серця, вода під землю зникне з озерця. Вийдеш, водичка, в час підходящий, щоб воно знало, дитя не потяче. Дякую. Не віддам. Я туди більше не піду. Його якось налякати треба. Що ж ти від мене весь час тікаєш? А погратися? Я тебе так люблю. О, іди до мене. Не бійся, маленький. Що ж там таке?
там всередині не заб'ється, дитина все ж таки. А що йому зробиться? Тікаймо! Тільки без пані! Хлопці, а чого тут розсілися? Ходімо краще обідати! Відпочинь, пташка, трохи. Зараз завал розхрібати будеш. Ось такий мультик «Малятка» ми з вами щойно і переглянули. А ти знаєш, Даринко, що я оце подумав? Що? Я ніколи не буду заздрити, тому що заздрість – це погано. І я боюся, що можу перетворитися також на верблюда, як отой кінь. А можливо, на ще якусь страшнішу істоту? І ти теж. Ти теж нікому не заздри, добре? Ні. Добре, домовились. А то ще на когось перетворишся. Так. І ви, мої любі, нікому не заздріть, адже це погана риса. Але зараз уже потрібно відпочивати. Не забувайте про малюнки. Малюйте на нашу вечірню казочку малюнки, тому що нам з Кициком дуже цікаво дізнатися, про що ви думаєте, кого ви любите. І відсилайте за електронною адресою, яку ви бачите на своїх телеекранах. Але все це завтра. А сьогодні солодких-присолодких снів. А можна намалювати верблюда або коня. Так, до речі, так. Але це завтра. А сьогодні бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких-присолодких снів. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!